Мої вітання. Середа, 24 липня. На календарі в ефірі програми «Час». У студії для вас працює Каріна Риган. І традиційно у цій порі ми з колегами готові розповісти вам про головні події цієї доби. Оздоровлення дітей – державна програма. Засідання виконкому Ужгородської міської ради. Коротко про основне. Туристичне Закарпаття. Дбають про благоустрій. Міністр закордонних справ Китаю Ван Ї зустрівся з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою в Гуанчжоу. Головною темою переговорів був пошук шляхів припинення агресії Росії та можлива роль Китаю у встановленні сталого і справедливого миру. Переконаний, що справедливий мир в Україні відповідає стратегічним інтересам Китаю, а роль Китаю як глобальної сили миру є важливою, сказав Дмитро Кулеба під час зустрічі із китайським колегою. Кулеба пояснив Ван Ї логіку подальших кроків у впровадженні формули миру як шляху до справедливого завершення російської агресії. Він сказав, що Україна готова вести переговорний процес з російською стороною на певному етапі, коли Росія буде готова вести переговори доброчесно. Міністр підкреслив, що наразі такої готовності з російського боку не спостерігається. Візит Кулеби є першим візитом до Китаю очільника МЗС України із початку повномасштабного вторгнення Росії і перший повноцінний візит із 2012 року. Міністерство соціальної політики надало інформацію щодо фактичного розміру прожиткового мінімуму на одну особу, а також для тих, хто відноситься до основних соціальних і демографічних груп населення. У цінах червня 2024 року, розрахованого відповідно до статті 5 Закону України про прожитковий мінімум. Згідно з розрахунками Мінсоцполітики, розмір прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунку на місяць у червні становить 7064 гривні 62 копійки, 8089 гривень 28 копійок з урахуванням суми обов'язкових платежів. У прес-центрі Закарпатської ОВА на брифінгу говорили про організацію і проведення літнього оздоровлення та відпочинку дітей у краї. Оздоровча кампанія в регіоні стартувала ще у березні. Охоплює дітей як місцевих, так і з інших регіонів. Контролюють її безпечний перебіг представники Держпродспоживслужби області. Як перевіряють оздоровчі заклади та чи виявили порушення? Чула Ірина Ковальчук. Пільгові транспортні картки з'являться в Ужгороді. Їх вигляд та основні вимоги затвердили на засіданні виконкому. Прийнято рішення щодо зовнішнього вигляду муніципальної картки Ужгородця, яка буде видаватися, буде роздано після відповідного звернення в міську раду, буде видано пільгова картка транспортна, яка буде надавати змогу здійснювати надалі безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Щодо подальших кроків у запровадженні електронного квитка буде повідомлено через засоби масової інформації та на офіційному сайті міської ради. Муніципальні карти Ужгородця будуть двох видів – учнівські та пільгові. Їх містяни отримуватимуть безкоштовно. Ми затвердили її форму і всім пільговим категоріям громадян, які передбачені чинним законодавством, ця карточка буде видаватися безкоштовно, виготовлятися за рахунок компанії, яка буде переможцем у здійсненні цієї виду діяльності. Члени виконкому своїм рішенням підтримали програму «Молодь міста Ужгород» на 2025-2027 роки. Її мета – створення сприятливих умов для розвитку і самореалізації української молоді, формування її громадської позиції та національно-патріотичної свідомості. Підтримали і програму розвитку фізичної культури та спорту в місті Ужгороді. Говорили під час виконкому і про підготовку до нового навчального року. І зараз це вже лишилося майже трошки більше місяця до початку навчального сезону. І там зараз тривають роботи з власними силами. Є у нас кожен заклад має своє фінансування по там ремонти, там і таке інше. Все і особливо увагу перевірити наявність відповідальних осіб за генераторами, за цією системою в випадку, якщо відключення буде світла, щоб ми могли працювати подача води по системі обігріву. А ще члени виконкому погодили звернення одного із мешканців міста. Тож незабаром в Ужгороді коштом заявника з'явиться меморіальна дошка, присвячена українському художнику-живописцю Ференцу Семану. Встановлять дошку на фасаді будівлі провулок Центральний 1. Семеро жінок, які відбували покарання у в'язниці, уклали контракт із ЗСУ. Жінки виявили бажання проходити військову службу за контрактом в обмін на умовно-дострокове звільнення. Вони успішно пройшли військово-лікарську комісію та отримали згоду командирів військових частин на проходження служби у конкретних підрозділах Сил оборони. Ухвалений Верховною Радою закон про мобілізацію засуджених осіб передбачає можливість потрапити до війська не тільки чоловікам, але й жінкам. Однак раніше засуджені жінки не виявляли бажання мобілізуватися до війська.
Наразі маємо рішення щодо перших 7 засуджених, які вирішили укласти контракт, зазначила заступник міністра юстиції Олена Висоцька. Загалом із дня набрання чинності закону України, яким врегульовано порядок реалізації прав засуджених на їхню безпосередню участь в обороні нашої держави, 6101 засуджений виявили бажання долучитися до лав Збройних сил України. 3823 осіб вже виїхали з установ відбування покарань на навчання. Служба безпеки запобігла новим спробам розхитування суспільно-політичної обстановки у Київській, Одеській, Харківській та Закарпатській областях. Одним із організаторів злочинної групи був екс-ведучий популярних телепроєктів України, а наразі відомий блогер, який поширює прокремлівські наративи. Як повідомляють ЗМІ, йдеться про Жана Новосельцева. Він залучив ще 7 спільників. Серед них – псевдоексперти, адміністратори інтернет-спільнот та фахівці з відеомонтажу. За даними слідства, фігуранти закликали до збройного спротиву співробітникам ТЦК та правоохоронних органів. А також поширювали фейки про українських захисників. Для масового розгону провокативного контенту зловмисники створили власну мережу каналів та сторінок у Ютубі, Телеграмі та Фейсбуці із загальною аудиторією понад 600 тисяч користувачів. Наразі затримано 2 організаторів групування – блогера та його спільника псевдоексперта. Слідчі служби безпеки повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 28 та частина 1 стаття 114.1 Кримінального кодексу України, перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань. Триває розслідування, зловмисникам загрожує до 8 років тюрми. Підтримали низку освітніх програм, затвердили комунальні рішення, а ще вирішували, кому надати дозвіл на встановлення МАФів, а в кого забрати. В Ужгороді відбулося засідання виконкому. Понад півсотні питань розглянули під час засідання. Детальніше про прийняті рішення у сюжеті за мить. 2500 дітей у 17 таборах наразі оздоровлюються на Закарпатті. А загалом охоплено оздоровчою кампанією у краї, що стартувала ще в березні, півсотні закладів, а це 6000 дітей. Половина з них місцеві, решта з інших регіонів. Контролюють безпеку їх відпочинку фахівці Держпродспоживслужби. Проведено фахівцями Держпродспоживслужби 50 комісійних обстежень. Коротко хочу сказати, що так як планові і позапланові перевірки спеціалістам нашим заборонені, було проведено, тобто роз'яснена робота в усіх закладах оздоровлення і включені ми в склад комісії, де хочу наголосити те, що порушень майже було не виявлено. Усі оздоровчі заклади забезпечені альтернативними джерелами живлення – генераторами і сонячними панелями, каже Сніжана Локес. Це дуже важливо з огляду на спеку та відключення електрики. У всіх закладах оздоровлення були проведені лабораторні дослідження, тобто відбір харчових продуктів, відбір питної водички. Лише в одному закладі водичка не відповідала нормам, але це було усунення одразу ж на місці. І 8 проб води на бюрокрил були досліджені на бактеріологічні показники. 2 з них не відповідали вимогам, 3 проби води відкритих водойм всі відповідали вимогам. І 165 гігієнічних змивів з об'єктів навколишнього середовища. З них 4 було з ухиленнями. Неінфекційних захворювань, не харчових отруєнь в таборах не було виявлено. Тобто не надходили скарги на наше управління. Також на брифінгу йшлося про особливості оздоровлення дітей під час дії воєнного стану. У зв'язку з військовим станом заборонено проведення планових і позапланових заходів державного нагляду контролю. Отже, нашою службою було направлено усім керівникам або територіальних органів, або райдержадміністрації, на території яких є заклади оздоровлення і відпочинку, листи із ініціюванням проведення комісійних перевірок. За участю усіх членів оперативних штабів з координації проведення оздоровлення дітей. Працівники Держпродспоживслужби комісійно провели 6 перевірок у краї і грубих порушень санітарного законодавства не виявили, каже Вікторія Вігула. Основні питання звертаються на харчоблок, на наявність спальних приміщень, на забезпечення закладу питною водою, на наявність усіх матеріалів і супровідних документів, які стосуються якості харчових продуктів, які поступають від постачальника в заклад, наявність сертифікатів відповідності, якості ветеринарних сертифікатів на товари і на харчові продукти, які поступають, особливо на м'ясні і на молочні.
7 закладів краю мають можливість оздоровлювати дітей вразливих категорій населення, які потребують особливої соціальної уваги і підтримки. У 4 таборах малеча вже відпочиває. В Україні діє експериментальний проект «Гроші ходять за дитиною». І по цьому проекту вже в області в 4 закладах оздоровлено 64 дитини. І хто має бажання з батьків, звертайтеся, будь ласка, в територіальні органи соціального захисту населення при ваших по вашому місцю проживання і реєстрації, щоб знати, чи можете ви по такому типу оздоровлення отримати путівки і щоб ваші діточки відпочили за державною програмою в закладах, які в тому числі знаходяться на території нашої області. Фахівці звертають увагу, що літо не тільки час для відпочинку і оздоровлення, а й небезпечна пора. Небезпеки, які нас піджидають і при харчуванні, а також при виході на природу. Всі заклади забезпечені медичними працівниками, забезпечені медичними кабінетами, ізоляторами для надання невідкладних медичних допомог у разі, якщо, наприклад, вашу дитину вкусила якась бджола, оса, а також мають заключені контракти із лікувальними установами, які вже можуть спеціалізовану допомогу надати. Ситуацію з оздоровленням дітей у краї триматимуть і далі на контролі представники Держпродспоживслужби. Планують за літо оздоровити на Закарпатті майже 10 тисяч дітей. 11 165 кредитів на загальну суму 17,67 мільярда гривень було видано за майже 2 роки роботи програми «ЄОселя». Якщо того року у середньому видавалося 490 кредитів на місяць, то у першій половині 2024 року ця цифра зросла до 800 кредитів щомісяця. Середня сума кредиту також збільшилася до 1,7 мільйона гривень. Найбільшу середню суму кредиту у 2024 році отримують науковці – 1 мільйон 83 тисячі. Найменшу – педагоги – 1 мільйон 430 тисяч гривень. Майже половина пільгових іпотек видана у Києві та області – 2057 та 3010 кредитів відповідно. Також до лідерів потрапили Львівська – 641 кредит, Одеська – 541 кредит та Вінницька – 524 кредити області. На Закарпатті видали 204 кредити. Це середній результат по Україні загалом. На Закарпатті туристи натрапили на двометрову змію. Плазуна зафільмували і виклали у мережу. Фото зробили туристи у горах Рахівщини. Розміри плазуна шокували користувачів мереж. Змію знайшли у горах за 2 кілометри від ділового на полонині Лисичий. Двометровою змією виявився лісовий полос, який занесений до Червоної книги України. Цей плазун не отруйний. Змію мандрівники не вбивали, її просто забрали з дороги і відпустили. Облагородили зону відпочинку, викосили чагарники та розчистили джерело. У Сваляві небайдужі мешканці самостійно займаються облагородженням благоустрою. Також за власний кошт свалявці встановили пікнік-зону та будують альтанку. Більше про створення сприятливих умов для проведення дозвілля дивіться в наступному сюжеті. Ось так раніше виглядала галявина поблизу Свалявського джерела з мінеральною водою. Зараз тут викошена територія, встановлені баки для сміття, є вільний доступ до води та обладнані місця для відпочинку. Всі ці роботи провели небайдужі місцеві жителі. Приходячи сюди, інколи попити мінеральної водички, подивилися, що тут занедбана така галявина. Рішили тут зайнятися, щоб могли приїхати люди з дітьми і разом зі своїми однодумцями, друзями зайнятися благоустроєм і зробити таке от лавочку із тому, щоб можна було посидіти. Ідея створити зону для дозвілля виникла вже давно, каже пан Іван. Бо зрозуміли, що в межах міста відпочити на природі просто ніде. Привести галявину до ладу вдалося всього за 2 тижні, розповідають активісти. Ця місцина знаходиться в межах міста, вона дуже близько від центру, десь приблизно 2 кілометри. Тут можна прийти пішки, на велосипеді, відпочити, напитися холодної водички, пограти в волейбол. Декілька років займаємося таким активним відпочинком. Але бачимо, відвідуючи такі зони відпочинку, бачимо, що території, де можна добре відпочивати, бути на природі, дихати свіжим воздухом, у такому занедбаному стані. Ну, відповідно, вирішили зробити тут благоустрій, навести порядок. Разом з друзями-однодумцями поставили тут кадуби такі на джерело і потроху почали це
цю місцину, підтримувати тут порядок. Тими власними коштами, без ніяких таких якихось додаткових ресурсів. Локацію обрали туристично привабливу, адже через цю ділянку проходять шляхи до природних родзинок Свалявщини – мінеральних вод. Покосили бур'яни, убрали лишній мусор, який тут залишають, на жаль, люди, які приходять на відпочинок, а за собою нічого не забирають обратно. Дуже би, звісно, хотілося, щоб все і змінилося на краще, приблизно було, як в Європі, до того і наближаємось. Зараз активісти працюють щовихідних та зводять альтанку для відпочинку і планують встановити стаціонарні місця для збору відходів, аби створити на околиці Сваляви облагороджене та чисте місце для відпочинку просто неба. ЄС виділить «Укрзалізниці» майже 43 мільйони євро для реалізації проєктів, зокрема і на Закарпатті. Як повідомили на сторінці «Укрзалізниці», проєкт передбачає вдосконалення залізничної мережі та розвиток колії 1435 мм для забезпечення технологічної сумісності та підвищення пропускної спроможності залізничної інфраструктури. У рамках зазначеної заявки планується реалізувати проєктування реконструкції споруд залізниці з впровадженням колії 1435 мм на ділянці Чоп-Львів, проєктування реконструкції споруд залізниці з будівництвом колії 1435 мм та електрифікацією на ділянці Львів-Чернівці, Вадул-Сірет, Держкордон, розробку стратегії реконструкції Львівського залізничного вузла з урахуванням перспектив розширення залізничної мережі колії шириною 1435 мм трансєвропейської транспортної мережі на території України, проєктування та будівництво колії 1435 мм з електрифікацією на ділянці Павлове-2, Матьовце-Ужгород, електрифікацію колії 1435 мм на ділянці Чоп-Ужгород. Також передбачені витрати на проведення експертизи щодо відповідності вимогам вище зазначених проєктів, а також ділянок Ковель-Ягодин-Держкордон та Медика-Мостиська-Львів. У Кабміні очікують, що програма «Купуй українське» запрацює восени цього року, надаючи кешбек за купівлю українських товарів. Про це повідомила перша віце-прем'єрка та міністерка економіки Юлія Свириденко. «Ми плануємо запустити програму у вересні. Вона охоплюватиме як продовольчі, так і непродовольчі товари українського виробництва. Очікуємо до кінця липня завершити підготовку необхідного нормативного документа», – зазначила Свириденко. Наразі розглядається ідея надання кешбеку до 10% від вартості українських товарів, але параметри ще обговорюється, додала міністерка економіки. Етнофундація «Рід» із міста Краматорська презентувала виставку-колекцію старожитностей Слобожанщини в Ужгороді. В одній із зал Закарпатського музею народної архітектури та побуту розмістили експозицію з кількох сотень автентичних, нереставрованих, некопійованих старожитностей із приватної колекції мешканки Краматорська, вчительки української мови і літератури Оксани Просілкової. Її вже побачили, крім Краматорська, у Коломиї, Калуші, Галичі та Долині. В Ужгороді виставка гостюватиме у скансені до середини серпня. Урочисте відкриття заходу не оминули увагою і наші журналісти. Давні хатні ікони, предмети побуту, вишиті рушники, повні народні строї, віночки, прикраси, старі фото. Кілька сотень автентичних, нереставрованих, некопійованих старожитностей Слобожанщини можна побачити у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту в Ужгороді. Тут гостює виставка-колекція етнофундації із міста Краматорськ. Я рада, що я змогла стати таким невеличким ланцюжком з'єднання між активістами зі Сходу і муніципальними інституціями на Заході. Тому, коли пані Ганна звернулася до мене, враховуючи, що я вже тут довгий час перебуваю на Закарпатті, вже маю відповідні контакти, то вийшла на зв'язочок з керівництвом цього музею, і так сталося, що вийшла в них по часу і по свободному місцю тут облаштувати цю виставку. Яскравий такий приклад того, що Україна завжди була і є єдиною, що вона мала свої культурні спадщину і завжди буде це мати. Експонати із приватної колекції мешканки Краматорська, вчительки української мови і літератури, волонтерки Оксани Просилкової, яка евакуювалася з родиною до Польщі. Була дотична до її збору, і тому, коли Оксана виїхала, і в нас так дуже вже стало небезпечно в Краматорську, це був квітень 22-го року, ми виїжджали самі, вивозили своє обладнання, і відповідно ми... Оксана попросила евакуювати її виставку в небезпечне місце, да, бо така була реальна загроза окупації. Вивезли не всі, да, залишились там великі скрині, які ми не змогли просто фізично вивезти, але таке, що можна рухоме, тобто ми забрали, все вивезли.
Ганна Ощепкова каже, переїхали в Коломию, і там керівниця музею «Історія Коломиї» побачила колекцію і переконала, що експонати не можна тримати в коробках. Їх треба виставляти на показ людям. Так, Ужгород став 6-м містом, де побувала виставка. Після рідного Краматорську, Коломиї, Калуша, Галича та Долини. Представлені рушники, датовані десь кінець 19-го, середина 20-го сторіччя. Це все предмети, рушники, вишивка, строї – це Слобожанщина, це Донецька, Луганська, Сумська, Полтавська, Ліва Надніпрянщина, цієї території. І тут представлені хатні ікони, да, тобто їх дуже багато. Рушники, підзори, підзори всі з Краматорського району. Виставка знайомить відвідувачів з історією та культурою Слобожанщини. Закарпатці тут можуть знайти багато спільного. Стирає певні такі стереотипи про те, що Слобожанщина, Східна Україна – це регіон, який насичений виключно такою російською культурою, історією, але це зовсім не так. І всі ці експонати, які представлені на цій виставці, вони є яскравим свідченням. У всіх у них, і в костюмах, і в вишивці, зразки, автентики, старовини. З різних регіонів нашої України вони є безцінними для нашого українського народу, тим більше у цей час, у період війни, коли ми бачимо, що поряд із тим, що нищаться міста, руйнуються архітектурні пам'ятки, ці традиції, звичаї, пам'ятки матеріальної культури, які, через яких ми фактично і можемо себе ідентифікувати як українці. Відвідати виставку з Краматорська етнофундації РІД та доторкнутися до історії України можна у скансені до середини серпня. Державна служба якості освіти України завершила підготовку та відбір кандидатів в експерти для проведення інституційних аудитів у закладах освіти. У списку 26 вчителів Закарпатської області, які успішно пройшли підготовку, тестування та відбір в експерти. Серед них Галина Яцейко, вчителька історії Мукачівської гімназії номер 9. Навчання експертів проходило протягом декількох тижнів, де кандидати в освітні експерти відвідали понад 10 семінарів, лекцій, практичних занять і пройшли фінальне тестування. Таким нам запам'яталося 24 липня. Дякуємо вам за увагу та за довіру. І традиційно побачимося на цьому ж телеканалі. Бувайте!